Разом з іншими п'ятикласниками останні дні великодніх канікул він провів, перечитуючи всю залишену для них інформацію про майбутні професії. «Цілительство мене не приваблює», – мовив Рон в останній вечір перед початком чверті. Він перечитував брошурку з перехрещеними кісткою та чарівною паличкою на обкладинці, тобто з емблемою лікарні Святого Мунго. Тут пишуть, що для цього необхідно, складаючи ночі, отримати щонайменше «Д» з настійок, гербології, трансфігурації, замовлянь і захисту від темних мистецтв. Тобто, ну це так, потрібно зовсім небагато, правда? «Бо це дуже відповідальна робота», – неуважно сказала Герміона. Вона переглядала яскравий помаранчево-рожевий проспект, що називався «То ви хотіли б мати роботу, пов'язану з маглами?» «Не треба особливої кваліфікації, щоб налагоджувати контакти з маглами. Вистачить отримати сову за маглознавство. Набагато більше важать ваші завзяття, витримка та добре почуття гумору. Для налагодження контакту з моїм дядьком доброго почуття гумору не вистачить», – похмуро заперечив Гаррі. «Радше треба мати добру реакцію, щоб ухилятися від стусанів». Гаррі саме читав рекламну брошурку про роботу у Чаклунському банку. «Ось, послухайте. Прагнете захопливої праці, пов'язаної з подорожами, пригодами та вагомими преміями за ризикові пошуки скарбів? То подумайте про роботу в Чаклунському банку Грінготс, де зараз є вакантні посади зламувачів заклять у багатообіцяючих закордонних проєктах. Але потрібне знання число магії. Герміоно, ти можеш за це взятися». «Мене банки не цікавлять», – байдуже відповіла Герміона, що переглядала брошурку «Чи маєте ви хист до муштрування тролів-охоронців?» «Гоу!» – почув Гаррі голос над вухом. Він озирнувся, до них підсіли Фред і Джордж. «Джинні нам про тебе розказала», – сказав Фред, кладучи ноги на столик, від чого на підлогу впало кілька брошурок про роботу в Міністерстві магії. «Казала, що ти хотів би поспілкуватися з Сіріусом». «Що?» – негайно озвалася Герміона. Її рука завмерла на півдорозі до проспекту «Завітайте у відділ магічних нещасних випадків та катастроф». «Так», – якомога недбаліше підтвердив Гаррі. «Було б непогано». «Не будь таким ідіотом», – випросталася Герміона і глянула на нього так, ніби не вірила власним очам. «З Амбридж, яка порпається в камінах і обшукує всіх сов?» «А думаю, можна піти іншим шляхом», – а з усмішкою потягся Джордж. «Треба тільки елементарно відвернути її увагу. Ну, до речі, ви, мабуть, помітили, що на великодніх канікулах ми не вчиняли ніяких заварушок. Бо який був сенс псувати собі відпочинок?» – додав Фред. «Ніякого сенсу. Окрім того, ми б заважали учням повторювати пройдене, а такого ми собі аж ніяк не могли дозволити». Він святенницьки вклонився Герміоні, яку помітно вразила така чуйність з його боку. «Але завтра знову починаються будні», – весело провадив Фред. «Якщо ми все одно збираємося трошки хаоснути, то чому Гаррі не може цим скористатися, щоб побалакати з Сіріусом?» «Так, але все ж», – заперечила Герміона з таким виглядом, ніби пояснювала щось простеньке,
комусь дуже тупому. Навіть якщо ви їй відвернете її увагу, то як саме Гаррі зможе з ним поговорити? «У кабінеті Амбрички», – тихесенько проказав Гаррі. Він уже давно про це думав і не бачив іншої альтернативи. Амбридж сама сказала, що не стежить тільки за її каміном. «Ти, мабуть, здурів?» – ледве чутно прошепотіла Герміона. Рон опустив брошурку про торгівлю високосортними грибками і насторожено прислухався. «Не думаю», – знизав плечима Гаррі. «А як же ти туди потрапиш?» Гаррі вже мав готову відповідь. «Сіріусів ніж». «Вибач?» «Позаторік на Різдво Сіріус подарував мені ножа, що відкриває будь-який замок», – пояснив Гаррі. «Тому, якщо вона навіть зачаклувала двері й Алого Мора не подія, а вона це зробила, я не сумніваюся». «А ти що про це думаєш?» – запитала Герміона в Рона. І Гаррі відразу пригадав місіс Візлі, що просила допомоги у свого чоловіка під час першої гарріної вечері на площі Гримо. «Не знаю», – засовувався Рон, не бажаючи висловлювати свою думку. «Ну, якщо Гаррі хоче, то це його власна справа». «Оце справжній друг, та ще й з роду Візлів», – поплескав Рона по плечі Фред. «Ну що ж, у нас є певні плани на завтра, відразу після уроків, бо найбільший ефект вийде тоді, як усі ще будуть у коридорах. Гаррі, ми почнемо це у східному крилі, щоб відразу виманити її з кабінету. Думаю, ми тобі можемо гарантувати хвилин з 20. Так?» – глянув він на Джорджа. «Легко», – підтвердив Джордж. «А що саме ви зробите?» – поцікавився Рон. «Побачиш, братику», – відповів Фред, і вони з Джорджем підвелися. «А якщо прогуляєшся завтра десь о 5 вечора тим коридором, де статуя Григорія Улесливого?» На другий день Гаррі прокинувся раненько, відчуваючи майже таку ж стурбованість, як і того ранку, коли в міністерстві відбувався розгляд його справи. Гаррі хвилювало не лише майбутнє вторгнення до кабінету Амбридж і використання її каміна для розмови з Сіріусом, хоча й цього було б цілком досить. Сьогодні Гаррі мав ще й побачити Снейпа. Уперше після того, як Снейп викинув його зі свого кабінету. Гаррі якийсь час полежав, думаючи, що його чекає цього дня. А тоді тихенько встав, підійшов до вікна біля Невілового ліжка і задивився на чудовий ранок. У синьому безхмарному небі висів прозорий молочний серпанок. Просто перед Гаррі виднівся розлогий бук, під яким його батько колись знущався над Снейпом. Не був певний, що скаже йому Сіріус для виправдання побаченого в ситі спогадів, але страшенно хотів почути безпосередньо Сіріусових уст, що ж тоді сталося, дізнатися про якісь пом'якшувальні моменти, знайти хоч якесь пояснення батькової поведінки. Увагу Гаррі привернув якийсь рух на узліссі забороненого лісу. Він примружився від сонця і побачив Гегріда, що виходив з-за дерев. Здається, він накульгував. Гаррі дивився, як Гегрід пошкандибав до дверей своєї хижі, а тоді зайшов усередину.
кілька хвилин Гаррі стежив за хижею. Гегріт більше не з'являвся, а з димаря заструмував димок. Отже, Гегріт не був тяжко поранений, якщо міг розвести вогонь. Гаррі відвернувся від вікна, пішов до своєї валізи і почав одягатися. Його очікувало проникнення в кабінет Амбридж. Тож Гаррі не сподівався, що цей день буде спокійний. Однак він не врахував, що Герміона не перестане відраджувати його від того, що він запланував на 5-ту годину. Уперше в житті на історії магії вона слухала професора Бінса так само неуважно, як і Гаррі з Роном. Зате невтомно засипала Гаррі застереженнями, які той пропускав повз вуха. «А якщо вона тебе впіймає, то не тільки вижене зі школи, а й здогадається, що ти розмовляв з Супуном. І тоді таки змусить тебе випити сироватку правди і відповісти на її запитання». «Герміоно», – обурено прошепотів Рон, – «може, ти нарешті перестанеш нападати на Гаррі і почнеш слухати Бінса? Бо інакше мені самому доведеться конспектувати його лекцію». «Можеш хоч раз законспектувати, не помреш». Коли вони спустилися в підвали, Гаррі і Рон з Герміоною не розмовляли. Це її не зупинило. І вона скористалася їхньою мовчанкою, щоб бомбардувати їх нескінченним потоком похмурих прогнозів. Вона так несамовито сичала, що Шеймус мало не 5 хвилин розглядав свій казанок, шукаючи, де він протікає. Тим часом Снейп вирішив поводитися так, ніби Гаррі просто не існувало. Гаррі був звиклий до такої тактики, адже її з превеликою втіхою застосовував дядько Вернон. Слава Богу, що не сталося нічого гіршого. До речі, порівняно з традиційним Снейповим глузуванням і дошкульними зауваженнями, цей новий підхід мав свої переваги. Гаррі з радістю виявив, що коли до нього ніхто не чіпляється, йому досить легко вдається виготовити підбадьорливу настоянку. Наприкінці уроку він налив порцію настоянки в пляшечку, закоркував її і поніс до Снейпового стола для перевірки, відчуваючи, що зараз міг би навіть отримати оцінку «Д». Та щойно він відвернувся від стола, як почув за спиною голосний брязкіт. Мелфой вибухнув задоволеним реготом. Гаррі швидко обернувся. Пляшечка з його настоянкою лежала розбита на підлозі. А Снейп дивився на нього зі зловтіхою. «Ова!» – тихим голосом сказав він. «Ще одна нульова оцінка, Поттере». Гаррі від гніву не міг говорити. Побіг до свого казанка, щоб наповнити ще одну пляшечку і таки примусити Снейпа поставити оцінку. Але з жахом побачив, що казанець уже порожній. «Вибач», – затулила руками рота Герміона. «Вибач мені, Гаррі. Я думала, що ти вже все зробив, тому взяла і почистила казанець». Гаррі навіть слова не зміг сказати. Коли продзвенів дзвінок, він, не озираючись, подався з підвалу, а за обідом сів між Невілом і Шеймусом, щоб Герміони не допікали його через плани, пов'язані з кабінетом Амбридж. Коли Гаррі прийшов на віщування, то був у такому кепському настрої, що навіть забув про консультацію щодо працевлаштування у професорки МакГонагелл. Пригадав про це аж тоді, як Рон поцікавився, чому він на неї не пішов. Помчав сходами нагору і прибіг
ледве дихаючи всього на 5 хвилин пізніше. «Вибачте, пані професорко», – прохрипів він, зачиняючи двері. «Вилетіло з голови». «Нічого, Поттере», – сказала МакГонагелл. А в кутку в цей час хтось зашморгав носом. Гаррі озирнувся. Там з нотатником на колінах сиділа професорка Амбридж. На шиї в неї було недоладне жабо, а на обличчі бридка самовдоволена усмішка. «Сідай, Поттере», – напружено мовила професорка МакГонагелл. Тремтячими руками вона перекладала на столі численні брошурки. Гаррі сів спиною до Амбридж і щосили намагався не прислухатися до рипіння її пера об пергамент. «Отже, Поттере, ми тут зустрічаємося, щоб обговорити твої плани щодо майбутньої праці і допомогти тобі вибрати предмети для вивчення в 6 і 7 класах», – пояснила професорка МакГонагелл. «Чи ти вже думав, що хотів би робити після закінчення Гогвартсу?» Видушив себе Гаррі. Його увагу дуже відвертало рипіння пера за спиною. «Ну?» – підганяла професорка МакГонагелл. «А взагалі я хотів би стати Аврором», – проказав Гаррі. «Для цього потрібно мати найвищі оцінки», – сказала професорка МакГонагелл, витягаючи зі стосу проспектів на столі маленьку темну брошурку і розгортаючи її. «Коли складатимеш ночі, мусиш щонайменше з 5 предметів отримати оцінку не нижчу за добре. Після цього необхідно буде пройти цілу серію суворих тестів у штаб-квартирі Аврорів, де випробують твій характер і здібності. Це тяжка професія, Поттере. Туди беруть най-най-найкращих. Мені навіть здається, що за минулі 3 роки на цю роботу не взяли нікого». Тієї миті професорка Амбридж легенько кашлянула, немовби перевіряла, як тихо зможе це зробити. Професорка МакГонагелл не звернула на це уваги. «Ти, мабуть, хотів би знати, які тобі треба вивчати предмети?» – запитала вона голосніше, ніж досі. «Так», – відповів Гаррі. «Очевидно, захист від темних мистецтв». «А вже ж», – коротко підтвердила професорка МакГонагелл. «А ще б я порадила». Професорка Амбридж знову кашлянула, тепер значно виразніше. Професорка МакГонагелл на мить заплющила очі, а тоді знову розплющила і говорила далі, ніби нічого не сталося. «А ще б я порадила трансфігурацію, адже аврорам під час роботи часто доводиться перетворюватися чи розперетворюватися. Але мушу попередити, Поттере, що в моїх класах готуватимуться до рівня ночі тільки ті учні, які отримали добрі або вищі сови. Я оцінила б теперішній твій рівень на задовільно. Тож ти повинен перед іспитами добряче попрацювати, щоб мати змогу продовжити навчання. Окрім цього, тобі треба буде вивчати замовляння, це завжди пригодиться, і настоянки». «Так, Поттере, настоянки», – додала вона, ледь помітно всміхнувшись. «Аврорам абсолютно необхідно знати отрути і протиотрути». «А професор Снейп категорично відмовляється приймати учнів, які отримали сови менші, ніж відмінні. Тому…» Професорка Амбридж кашлянула дуже голосно. «Долорес, може тобі дати краплі від кашлю?»
– запитала професорка МакГонагелл, не дивлячись на професорку Амбридж. «Та ні, дуже тобі дякую», – відповіла Амбридж з тією самовдоволеною усмішкою, що її так ненавидів Гаррі. «Мінерво, чи не могла б я вставити буквально два слова?» «Не сумніваюся, що могла б», – процідила професорка МакГонагелл крізь міцно стиснуті зуби. «Мені просто цікаво, чи містер Поттер досить урівноважений, як на Аврора?» – солодко проказала професорка Амбридж. «Тобі цікаво?» – зверхньо кинула професорка МакГонагелл. «Поттере», – провадила вона далі, мов би, і не зупинялася. «Якщо це в тебе серйозний намір, то я б тобі радила зосередитися на трансфігурації та на стоянках. Ну, бачу, професор Флитвік минулі два роки ставив тобі задовільно і добре. Отже, з замовляннями в тебе нібито непогано. А щодо захисту від темних мистецтв, то тут твої оцінки в основному були високі. Професор Люпен взагалі вважав, що ти... Долорес, тобі справді не потрібні краплі від кашлю?» «Ой, Мінерво, не потрібні, дякую», – дурнувато всміхнулася професорка Амбридж, яка щойно закашлялася чи не найголосніше. «Мені лише здалося, що перед тобою немає останніх гаряних оцінок із захисту від темних мистецтв. Я їх тобі передавала». «Оці?» – звідразу витягла професорка МакГонагелл аркуш рожевого пергаменту з гаряної папки. Переглянула його, трохи звівши брови, а тоді без коментарів поклала назад у папку. «Як я вже казала, Поттере, професор Люпен вважав, що ти виявив неабиякі здібності до цього предмета, а отже і до професії Аврора». «Мінерво, ти не зрозуміла мого зауваження?» Знову втрутилася професорка Амбридж медовим голосом, навіть забувши покашляти. «А вже ж зрозуміла!» Професорка МакГонагелл так зціпила зуби, що її слова важко було розібрати. «Тоді я просто збентежена? Як же ти після цього можеш давати містерові Поттеру марні надії на те?» «Марні надії?» – перепитала професорка МакГонагелл і далі не дивлячись на Амбридж. «Він отримав високі оцінки на всіх тестах із захисту від темних мистецтв». «Мінерво, мені страшенно прикро тобі заперечувати, але ти мала б помітити, що з мого предмета Гаррі має жалюгідні результати». «Либонь, я повинна зрозуміліше пояснити, що маю на увазі», – нарешті глянула прямо у вічі Амбридж професорка МакГонагелл. «Він отримав високі оцінки з усіх тестів, що їх проводили компетентні вчителі». Усмішка професорки Амбридж зникла так миттєво, ніби перегоріла лампочка. Вона відхилилася в кріслі, перегорнула сторінку свого нотатника і почала там писати з шаленою швидкістю, а її вибалушені очі перекочувалися з боку в бік. Професорка МакГонагелл знов обернулася до Гаррі. Ніздрі в неї тріпотіли, очі палали. «Маєш якісь запитання, Поттере?» «Так», – сказав Гаррі. «Які саме тести на характер і здібності проводить міністерство, якщо добре скласти ночі?» «Треба продемонструвати здатність опиратися чужому тиску та несприятливим обставинам», – сказала професорка МакГонагелл.
виявити завзяття і наполегливість, адже навчання «Аврора» триває додаткові 3 роки. А ще, звичайно, показати високий рівень володіння практичним захистом. Потрібно довго вчитися навіть після закінчення школи. Тому, якщо ти не готовий... І ще не треба забувати, втрутилася Амбридж, голос у якої був тепер крижаний, що міністерство перевіряє репутацію тих, хто бажає стати Аврором. Чи не порушували вони законів? Якщо ти не готовий складати іспити після Гогвартсу, то варто подумати про інший. А це означає, що цей хлопець має не більше шансів стати Аврором, ніж Дамблдор повернутися до цієї школи. Отже, він має дуже добрі шанси, відрізала професорка МакГонагелл. Поттер порушував закон, голосно додала Амбридж. З Поттера зняли всі звинувачення, ще голосніше заперечила МакГонагелл. Професорка Амбридж підвелася. Вона була така низька, що це мало що змінило. Однак її показна самовдоволеність змінилася нестямною люттю, від чого широке обвисле обличчя стало напрочуд зловісне. «Поттер не має жодних шансів стати Аврором!» Професорка МакГонагелл теж зірвалася на ноги і досягла цим значнішого ефекту, адже тепер вона височила над професоркою Амбридж. «Поттере!» – задзвенів її голос. «Я допоможу тобі стати Аврором, хоч би чого це мені коштувало. Я з тобою працюватиму навіть ночами, але ти досягнеш необхідного результату». «Міністр магії ні за що не візьме на роботу Гаррі Поттера», – просичала Амбридж. «Коли Поттер шукатиме роботу, міністром магії цілком можливо буде хтось інший», – крикнула МакГонагелл. «Ага!» – теж крикнула професорка Амбридж, наставивши на МакГонагелл свого куцого пальця. «Так, так, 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 а вже ж! Ось чого ти хочеш, Мінерво МакГонагелл! Хочеш, щоб Корнеліуса Фаджа замінив Албус Дамблдор? Гадай, що опинишся на моєму місці? Станеш першим заступником міністра і заодно директоркою?» «Ти мариш», – презирливо сказала професорка МакГонагелл. «Поттере, на цьому консультацію завершено». Гаррі схопив портфель і вискочив з кабінету, не наважившись глянути на професорку Амбридж. Навіть у коридорі він чув, як Амбридж із професоркою МакГонагелл щось кричали одна одній. Коли згодом професорка Амбридж прийшла на урок захисту від темних мистецтв, вона дихала так важко, ніби щойно пробігла крос. «Гаррі, добре поміркуй, чи варто робити те, що ти задумав?» – зашепотіла Герміона відразу, як вони знайшли в підручниках 34 розділ «Ненасилля і переговори». «Здається, Вамбридж уже й так жахливий настрій». Амбридж коли-неколи люто зиркала на Гаррі, а той не піднімав голови від теорії захисних чарів. Хоч нічого там не бачив, а просто сидів і думав. Міг собі уявити реакцію професорки МакГонагелл, якби його впіймали під час спроби проникнути в кабінет Амбридж. Усього через кілька годин після того, як вона за нього поручилася. Йому ніщо не заважало вернутися до Грифіндорської вежі і аж влітку на канікулах розпитати Сіріуса про сцену, очевидцем якої Гаррі став у ситі спогадів. Ніщо не заважало.
Але думка про такі розсудливі дії свинцевим тягарем тиснула йому на груди. А ще ж лишалися Фред і Джордж, які ретельно спланували свою акцію. Не кажучи вже про ніж, подарований Сіріусом. Він лежав зараз у його портфелі разом зі старим батьковим плащем-невидимкою. Та якщо його впіймають... Гаррі, Дамблдор пожертвував своїм становищем, щоб ти залишився в школі, шепотіла Герміона, затуляючись книжкою від Амбридж. Якщо тебе сьогодні виженуть, усе це виявиться марним. Він міг забути про цей задум і просто змиритися зі спогадом про те, що вчинив його батько одного літнього дня понад 20 років тому. І тут він згадав Сіріуса у камінні Грифіндорської вітальні на горі. «Ти не такий, як був твій батько». Для Джеймса життя без ризику було нецікаве. Але чи хотів він і далі бути схожим на батька? «Гаррі, не роби цього, прошу тебе, не роби!» розпачливо заблагала Герміона, коли дзвоник сповістив про закінчення уроку. А він не відповів. Не знав, як йому бути. Рон, мабуть, вирішив нічого не говорити і не радити. Він навіть не дивився на Гаррі. Але щойно Герміона розкрила рота для чергової спроби відрадити Гаррі, як Рон неголосно буркнув. «Відчепися від нього, чуєш? Він і сам може вирішити». Коли Гаррі виходив з класу, серце в нього несамовито калатало. Не встиг дійти до середини коридору, як почув у далині специфічні звуки, які безсумнівно свідчили про початок акції. Згори долинули крики й верески. Учні, що виходили з класів, заумерли, боязко поглядаючи на стелю. Амбридж вилетіла зі свого кабінету з максимальною швидкістю, яку дозволяли розвинути її короткі ноги. Витягла чарівну паличку і побігла у протилежному від кабінету напрямку. Зараз або ніколи. «Гаррі, будь ласка!» – розпачливо благала Герміона. Але він уже вирішив. Надійніше стиг портфель і кинувся бігти, прослизаючи поміж учнів, які квапилися побачити, що сталося в східному крилі, і бігли йому назустріч. Гаррі влетів уже безлюдний коридор, що вів до кабінету Амбридж, і сховався за лицарськими обладунками, шолом яких зі скрипом повернувся, щоб на нього подивитися. Відкрив портфель, вийняв Сіріусового ножа і накинув на себе плаща-невидимку. Тоді поволі й обережно виповз із-під обладунків і подався до кабінету Амбридж. Застромив лезо магічного ножа в щілину між дверима й одвірком, легенько провів ним угору-вниз і витяг. Щось ледве чутно клацнуло, і двері відчинилися. Прослизнув до кабінету, мерщій зачинив за собою двері і озирнувся. Там ніщо не ворушилося, крім бридких мальованих кошенят, які й далі вистрибували на тарілках, що прикрашали стіну над конфіскованими мітлами. Гаррі зняв плаща-невидимку, підбіг до каміна і одразу знайшов те, що йому було потрібно – маленьку коробочку з сяючим порошком флу. Присів перед порожнім каміном і відчув, як тремтять руки. Ніколи раніше цього не робив, хоч і знав, як усе має бути. Запхав голову в камін,
Тоді набрав чималу пучку порошку і кинув його на акуратно складені поліна. Вони одразу спалахнули смарагдово-зеленим полум'ям. «Площа Гремо, будинок 12», – голосно й чітко промовив Гаррі. То було дивовижне відчуття. Звичайно, він уже подорожував за допомогою порошку флу, але тоді все його тіло кружляло в полум'ї, пролітаючи по мережі чаклунських камінів, що вкривала всю країну. Цього ж разу його коліна навіть не відірвалися від холодної підлоги кабінету, і тільки голова мчала кудись, охоплена смарагдовим полум'ям. Аж ось, не менш раптово, ніж почалося, кружляння припинилося. Його нудило. Він мав таке відчуття, ніби голова була обмотана дуже теплим шарфом. Гаррі розплющив очі і побачив, що визирає з кухонного каміна, перед яким стояв довгий дерев'яний стіл. За столом сидів якийсь чоловік і зосереджено вивчав аркуш пергаменту. «Сіріус!» Чоловік підскочив і озирнувся. То був не Сіріус, а Люпін. «Гаррі!» – приголомшено вигукнув він. «Чого ти тут? Що сталося? Чи все гаразд?» «Так», – відповів Гаррі, – «я тільки хотів знати, тобто я хотів би побалакати з Сіріусом». «Зараз покличу», – схопився на ноги все ще приголомшений Люпін. «Він на горі, шукає Крічера. Той знову заховався десь на горищі». І Гаррі побачив, як Люпін вибіг з кухні. Тепер йому не залишалося нічого робити, як дивитися на крісло і ніжки стола. Дивувався, чому Сіріус ніколи не казав, як незручно розмовляти з каміна. Його коліна вже затерпли на твердій кам'яній підлозі інквізиторського кабінету. Незабаром прибігли Люпін і Сіріус. «Що таке?» – відразу запитав Сіріус, відкидаючи з лоба довге чорне волосся і сідаючи на підлогу біля каміна, щоб бути на одному рівні з Гаррі. Стурбований Люпін теж став навколішки. «З тобою все нормально? Потрібна допомога?» «Та ні», – заперечив Гаррі. «А річ не в цьому. Я хотів поговорити про свого тата». Вони здивовано перезирнулися, але Гаррі не мав часу соромитися і ніяковіти. Біль у колінах посилювався, а з початку акції вже мало б минути хвилин 5. Джордж гарантував йому не більше 20 хвилин. Ось чому він негайно почав розповідати про те, що побачив у ситі спогадів. Коли закінчив, то ні Сіріус, ні Люпін не промовили й слова. А тоді Люпін тихенько сказав: «Гаррі, на твоєму місці я не судив би про батька на підставі побаченого. Йому було тільки 15 років». «Мені теж 15», – гаряче заперечив Гаррі. «Послухай, Гаррі», – примирливо сказав Сіріус. «Джеймс і Снейп ненавиділи один одного з першої зустрічі. Отаке буває. Ну ти ж можеш це зрозуміти, правда?» «Ну, гадаю, що Джеймс втілював у собі все, до чого прагнув Снейп. Ним захоплювалися, він чудово грав у квідич. Йому майже все легко вдавалося. А Снейп був малим диваком, що по самі вуха захопився темними мистецтвами. Тоді як Джеймс, хоч би яким він тобі здавався, Гаррі, завжди ненавидів темні мистецтва». «Так», – погодився Гаррі, – «але ж він напав на Снейпа без жодних на те підстав. Тільки тому, бо ти сказав, що тобі нудно», – закінчив він дещо вибачливим тоном. «Ну, я цим ані трохи не пишаюся», – швидко сказав Сіріус. Люпін скоса зиркнув на Сіріуса, а тоді мовив: «Гаррі,
Зрозумій, твоєму батькові і Сіріусу вдавалося все, за що вони бралися. Вони були найстильнішими в школі, усім подобалися. І якщо їх колись трохи заносило, ну, тобто, якщо ми іноді бували чванливими бевзями, пояснив Сіріус. Люпен усміхнувся. А він іще постійно куйовдив собі волосся, похнюплено додав Гаррі. Сіріус і Люпен зареготали. Та я й забув, що він це робив, лагідно промовив Сіріус. А Сничем він теж бавився? Поцікавився Люпен. Так, нічого не розуміючи, глянув Гаррі на усміхнених Сіріуса і Люпена, що поринули в спогади. Ну, словом, мені здалося, що він поводився як дурень. Звичайно, як дурень, бадьоро погодився Сіріус. Та ми всі були дурні. Ну, може, крім Муні, чесно виправився він, зиркнувши на Люпина. Але Люпин похитав головою. «Ну хіба я хоч раз заборонив вам чіплятися до Снейпа?» – заперечив він. «Хіба хоч раз наважився вам сказати, що ви зайшли надто далеко?» «Так, але...» – не погодився Сіріус. «Іноді ти змушував нас соромитися своїх вчинків, а це вже щось». «А ще...» Уперто стояв на своєму Гаррі, вирішивши вилити всі свої сумніви, якщо вже тут опинився. Він постійно поглядав на дівчат біля озера. Сподівався, що ті на нього подивляться. «Та він завжди клеїв дурника, коли поблизу була Лілі», – знизив плечима Сіріус. «Біля неї він не міг стриматися, щоб не похизуватися».